Моя бабця вміє чарувати. Доїти козу це заняття дуже заспокоює. Можна без кінця думати, думати, розслабляєшся, а тоді у голову приходять різні цікаві ідеї, принаймні у мою. Цього разу в мене виникла аж три такі ідеї, і усі вони стосувалися проблеми кози посмітюхи, що робити з козою на час подорожі. Можна сконструювати доїльну машину, можна виготовити робота, можна найняти няню. Я швидко зрозумів, що перший план цілком негодящий. Будь-яка доїльна машина мусила бути весь час під'єднана до посмітюхи, бо ніхто ж не бігатиме туди-сюди, щоб полагодити ту машину, якщо вона зламається, або щоб надягати її на козу чи знімати з неї, та навіть і вмикати чи вимикати ніхто ту машину не буде. Посмітюха весь час швендіє подвір'ям та ще й має звичку тягти до рота все, що лиш трапляється, тому навряд чи така машина довго протримається. Другий план передбачав побудову робота, який би обслуговував доїльну машину, але звідки той робот знатиме, де шукати козу? Адже, як я вже казав, коза не сидить на місці. Іноді посмітюха прогулюється в саду за будинком, іноді вона заходить у дім, а іноді робить усе можливе, аби довести до шалу містера Тага. Наприклад, пробирається на його подвір'я і пасеться там, на зеленому моріжку, з рівненько підстриженою оксамитною травичкою. На моєму моріжку немає ані листочка бур'яну, похвалився містер Таг та тусеві минулого тижня. Але ж, містере Тах, заперечив татусь, трава це і є бур'ян. Кожна травинка на вашому моріжку не що інше, як бур'ян. Весь ваш моріжок одне суцільне бур'янове поле. Вам не вдасться мене роздратувати. процідив крізь зуби містер Тах. Я знаю, ви намагаєтеся вивести мене з себе, але цього не буде. Бур'яновий світ пробурмотів тато, так наче сам до себе. Траляля заспівав містер тах, я вас не чую, траляля, бур'янова планета. Це не бур'ян, це моріжок, зненацька ревно в містер тах, моріжок на призвисько бур'ян. Як на мене, містера Тага варто було б підключити до місцевої електростанції. Він видає стільки пари з вух, що цього вистачило б на те, аби самотужки виробляти електроенергію. А щодо третього плану, так от знаєте що. Такого дива, як няня для кози, немає ніде на світі. Я шукав у всіх телефонних довідниках. Я шукав щось на слово коза, але не знайшов. Там були тільки клуб, ковзани і кінні перегони. Зовсім не до речі. Я дуже засмутився. Мама намагалася мене розрадити ми обов'язково щось придумаємо. Але я вже питав поради у тата, ожалівся я. Він також нічого не придумав. Мама закотила очі, знайшов, у кого запитувати. Ти ще сам чудово знаєш, що його не варто було питати, Татусь не вміє бути розсудливим, він тільки й уміє ще бути божевільним. Раптом з надвору почувся голосний гуркіт. і ми відразу зрозуміли, що то приїхали бабуся і ланцелот на своїх мотоциклах. У них є цілих три мотоцикли. Вони мають її мотоцикл та його мотоцикл для сольних поїздок, а також іще один мотоцикл з коляскою, в яку вони часом беруть пасажирів, наприклад, мене. Іноді бабуся і ланцелот можуть навіть увіпхати в коляску подвійне дитяче сидіння і взяти з собою сирочка і помідорцю. Бачили б ви наших близняток у крихітних захисних окулярах. Вони тоді страшенно кумедні і чимось нагадують жабок. Бабуся одразу зрозуміла, що в нас щось сталося. Люби, Ніку, чого це ти так похнюпився? То він через козу переживає, пояснила мама. Через грозу, але ж дорогенький мій, погода просто чудова. Ви вже, мабуть, здогадалися, що бабуся часом не дочуває, Щоправда, іноді вона чує цілком добре, зате іноді дуже зле. Здається, її глухота має здатність минати, а тоді знову з'являтися. Як правило, вона глухне, коли їй кажуть те, чого вона не хоче знати, проте варто лише згадати про шоколад, про чашку міцного чаю або про партію в більярд, а це три її улюблені речі, як до неї повністю повертається слух. Я переживаю через посмітюху, промовив я і пояснив ситуацію. На думку бабусі, тут і проблеми ніякої не було. Це все легко виправити, тільки треба взяти дерев'яну ложку. заявила вона. Справді, а вже ж дорогенький, а он де й ложки, у цій шухляді, ніку, а нужбо, постій спокійно, а я зроблю все, що потрібно. Ми з мамою з Пантеличина подивилися на бабусю. Нужбо, стань отам, скомандувала бабуся. Вона взяла ложку і кілька разів. Змахнула нею над моєю головою. Чари марі, фук. вигукнула вона. Ти поїдеш на бал. Тоді поклала ложку назад, у шухляду, посміхнулася і сказала Ну ось і все. Тепер ти можеш ні про що не турбуватися. Я запитально поглянув на маму. Може, хоч вона втямила, у чим тут річ? Для чого це бабусі зненацька знадобилася ложка бал. Але ж я ні на який бал не збирався, бо страшенно не люблю танцювати. Пхе, те ж мені заняття. Мама за спиною в бабусі закотила очі, мовляв, бабуся все ж таки трішечки збожеволіла, бабця зітхнула. А що ж тут незрозумілого? Це була моя чарівна паличка, Чарі Марі Фук. Ми візьмемо посмітюшку пожити до нас, тому що, крім ланса, її все одно ніхто не зуміє подаїти. Це ж тільки на тиждень, чи не так? Я кинувся до бабусі і схопив її в обійми. Бабусю, це дійсно чари, ти найкраща на світі, а я й не знав, що ти вмієш чарувати. А за моєю спиною почувся чийсь низький голос. Чого це ти обнімаєш мою крихітку? Бач, допався. Зараз же облиш її, шмаркачу, бо дістанеш на горіхи. Це, безумовно, був Ланселот. Він широко посміхався, його я теж обійняв. Ланселот дуже хороший. Хто б міг подумати, він доводиться татом містера Вітагу. та це чистісінька правда. Але ви тільки порівняйте їх: Містеру Вітагу 40 років, і він такий же доброзичливий і вічливий, як найжачений кактус, від якого смердить. Натомість ланцелотові 65 і він носить шкіряні курточки з оторочками, а волосся у нього настільки довге, що його можна заплітати косичками. Посмітюха поживе з нами, запевнив мене ланцелот. Заспокойся, Ніку, ми дамо собі з нею раду. То що тут у вас новенького і куди всі збираєтесь їхати? І ми розповіли йому про мандрівне шоу. Бачите, сіднички мого братика-сирочка прославилися на всю країну. Татусь завжди про це говорить. Пам'ятаєте, там рекламний ролик із одноразовими підгузками? А знаєте, то що Зомалюк із голенькою дубцею повзав у цьому ролику на підлозі? Це мій братик-сирочок. Його навіть у телевізійних новинах одного разу показували. Щоразу, коли крутять той ролик, татусь аж розквітає від гордощів. Он, який у мене хлопець і який задочок. Звичайно, всю красу він успадкував від тата. Роне, та схаменися, усе, що ти помічаєш у дитині, це її задок, несхвально сказала мама. От і я так кажу, набундючився тато. Він же весь у мене, мій бозадок, не менш чудовий. Не можу повірити, що весь цей час ми обговорюємо сідниці, приречено зітхнула мама. Будь ласка, роне, давай поговоримо про щось інше. Пука, вигукнула помідорця. Це було чи не єдине слово, яке вона знала. Яка ще пука? Вжахнулася мама, я тобі вже казала помідорцю, що то не гарне слово. Боже мій, це мені лише здається, чи ми справді у цьому домі останнім часом говоримо тільки про задки і пуки. Задки дуже важлива складова нашого повсякденного життя, поважно проголосив тато. Не погоджуюся. Але ж так воно і є. Уяви собі, якби в тебе не було задка, а твої ноги з'єднувалися безпосередньо з тулубом. Так так, Брендо, не було б задка, не було б і ніг. І щоб ти така робила. Ти б навіть ходити не могла. Довелося б тобі пересуватися якось інакше. О, придумав, ти біла квасолю, васолю, щоб всередині тебе вироблялося достатньо багато газів. А тоді ти випускала б ці гази, і вони підкидали б тебе пук-гоп, трохи смерділо б, ну та вже що поробиш. Я не збираюся й далі провадити ці огидні балачки, роне. Будь добрий, бо дай у раз у житті поговорити про щось нормальне. О, ніколи, сирочок знову втікає на гору по сходах, злови його, доки він не впав. Я почав ще одну операцію з розшуку і порятунку сирочка. Він завжди кудись зникає, а надто тепер, коли вже навчився самостійно дибати. Помідорця така самісінька, але сирочок прудкіший. Він може розвинути шалену швидкість за неповні дві секунди і блискавично щезнути з поля зору. Ланцелот поцікавився, чи сирочок роздаватиме автографи. Мама засміялася. Ланце, ти що, не дитині ж тільки півтора року. Куди йому там до автографів? Зате татусь аж сяяв. Є й інші способи залишити автографи для цього не конче вміти писати. Мама позирнула на татуся з тривогою. Я дуже добре знаю. Я ще пошкодую, що запитала тебе про це, але все таки цікаво. Що ти маєш на увазі? Ну, він може залишити слідок на підгузку або Ні, Роне, нізащо. Я так і знала, що тобі на гадку спаде якась бредота. За такі думки тебе треба замкнути у височенній башті на сто років і годувати лише гнилою картоплею і рисовим пудингом. Я не люблю рисового пудингу, набурмосився татусь. Оте добре, так тобі й треба. Хе, знаєш, як на мене то рисовий пудин набагато бридкіший, ніж те, чим помідорця роне, заволала мама, котрій урвався терпець. Тато подивився на мене і підморгнув. А я не втримався і відповів йому посмішкою І ти тудиш, Ніку, не потурай татові. Мама повернулася до бабці. Це все ваша вина, адже рон ваш син. Гарно ж ви його виховали, нічого не скажеш. Брендочко Люба, запротестувала бабуся, про що ти говориш? Це не тільки моя вина. Рон примудрився добряче впасти на голову, коли йому виповнилися два роки. Відтоді він дуже змінився і вже ніколи не був таким, як раніше. Так і не оклигав бідолашний, а крім того, сама ти куди дивилася, тебе ж ніхто не змушував виходити за нього заміж. Я поняття не мала, що він із такої дивакуватої родини, пояснила мама. Тато підійшов до неї і обійняв за плечі. Ти повинна пишатися, ми всі повинні пишатися наш син суперзірка, або принаймні супердубця, справжній скарб, чи не так. Мама перестала супитися і посміхнулася звичайно, а ти наш знаєш хто? Ти наш божевільний клон. Тато підійшов ще ближче, випнув губи і голосно поцілував маму в щічку. Вона засміялася і відштовхнула його. «Та ну тебе, слинько. Я скорчив незадоволену гримасу. Ма, та, як це ви поводитеся? Мені ж усього лише одинадцять. Почекайте принаймні до дев'ятої вечора. Усі подивилися на мене, навіть сорочок і помідорця. Мама і тато сказали о в один голос. Пука, вигукнула своє улюблене слово помідочця, і я цілком із нею погодився. Отож, бо я теж так думаю.